Економіка, екологія, неправильне харчування та шкідливі звички. Ось перелік проблем, які викликають ті чи інші захворювання. Всі це знають, але й далі продовжують вести неправильний спосіб життя. В результаті цілий ряд нозологій, які доводиться лікувати. Мова йде не лише про інфекційні, а й неінфекційні захворювання. Це питання національної безпеки. Наше здоров'я нації. Інфекційні, такі як туберкульоз, наприклад, це лише складова. А неінфекційні – це значно більша проблема, тому що хронічні неінфекційні захворювання, вони несуть дуже великий економічний наслідки за собою. Нині ця проблема стоїть особливо гостро, адже Україна на другому місці за смертністю в Європі. І для зміни ситуації, окрім власного, допоможе і закордонний досвід. В Україні вже було проведено декілька оцінок, таких вагомих оцінок міжнародних експертів, міжнародних асоціацій, які дали свої рекомендації, які вказали на проблемні сторони, які вказали на сильні сторони. Продовжує працювати міжвідомча робоча група з міжнародною участю при Міністерстві охорони здоров'я України, яка саме напрацьовує стратегії в громадському здоров'ї. Власна система громадського здоров'я – це реформа Міністерства охорони здоров'я. І на медичному факультеті УЖНУ вже є кафедра громадського здоров'я, яка готова подати першу магістерську програму. Буде стосуватися підготовки фахівців саме з громадського здоров'я. Це дозволяє знайти фахівців, які можуть готувати молодь, яка буде займатися проблемами, питаннями громадського здоров'я. Щоб уберегти себе, медики вкотре наголошують необхідне профілактичне і своєчасне звернення до лікарів та вакцинація. Зі свого боку, держава теж повинна опікуватися населенням.